На календарі 3 липня, середа. В студії працює Каріна Риган. Сьогодні у інформаційному підсумку доби ви дізнаєтесь про таке. Судове свавілля, паспортні питання, без ліфтів, умови перебування у Мукачівській ЦРЛ, літня пора, черги на кордоні, траса Мукачево-Рогатин, ремонт триває. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про очищення української мови від матюків, про протидію лихослів'ю. Автором законодавчої ініціативи про дематюкацію мови виступила нардеп Ольга Богомолець. Проект зареєстрували 2 липня. Тексту законопроекту на сайті парламенту немає. Він наразі на розгляді у керівництва Верховної Ради. Свіжий асфальт, кілометри зрізаних шарів ґрунту та постійні затори. Наразі триває ремонт на трасі Рогатин-Мукачево. Сприятливі погодні умови лише прискорюють цей процес. Тож, коли чекати закінчення ремонту та чи з розумінням до черг ставляться водії – далі. Нестерпна спека, що заважає відпочити влітку, може приносити і користь. Велика температура та відсутність дощів значно прискорюють роботу над шляхом Мукачево-Рогатин. Досить активно проводиться ремонт траси Мукачево-Рогатин. І вже жителі села Доробратово Іршавського району можуть побачити новенькі заасфальтовані дороги. Чого тут злів? Дорогу ж роблять. Хоч раз у життєві. Буде відко з часом. Чи добре, чи ні. Надіємося, що 2-3 роки побуде. То так було, як на возі. Але там, де все йде добре, обов'язково з'являються і проблеми. Впродовж цілого літа дорожні роботи змушують утворюватись великі черги з машин, які бажають швидше перетнути цю ділянку землі. Та попри все, робота не зупиняється. Регулювальники та декілька рацій допомагають черзі зрушити з місця. Суттєво краще. Пора вже давно. Вже років 10 треба було ремонтувати її. Файна дуже. Дуже порядочні. Це ісключительно. Мені кажеться, що я в Європі. Така була, що я проклинав всю і владу, і всіх людей, і всіх дорожників. А зараз хвалю. Ми укладаємо бетонний шар основи з компонентами в'яжучих матеріалів. Цемент, емульсія, що давно використовується в Україні і в державах Євросоюзу. Спочатку йде бетон, все вірно. Але у нас є ще перед нами технологія холодного ресайклінгу. Там воно перемелює така машина, просипає цемент з емульсією. Вони смелюють теж определений слой старого шару асфальту, і ми вже укладуємо наверх наш бетон, який нам видають на заводі. Ми укладуємо під укладчик, виводимо все це в уклонах такі, які відповідають вимогам ДСТУ. 10 років буде стояти. А поки коло села Доробратово застигає свіжозалитий асфальт, вже проводяться підготовчі роботи в сторону села Залужжя. Обрізаний верхній шар ґрунту і відсутність виритої землі вздовж дороги – яскравий тому показник. Якщо й надалі робоча бригада буде показувати такі результати, в місцевих громадян є всі шанси побачити закінчену трасу вже до кінця літа. Регіональна асоціація органів місцевого самоврядування «Закарпаття за чисте довкілля» зареєструвала петицію на сайті президента України. Закарпатські експерти та екологи звернулися до гаранта держави щодо заборони будівництва вітрової електростанції на 120 МВт на території Воловецького району. Про це йшлося під час засідання Ужгородського прес-клубу. Представники організацій із захисту навколишнього середовища також проаналізували програми кандидатів по мажоритарних округах, зокрема 68-го, який охоплює Ужгород та Ужгородський район. Майже кожен кандидат згадує екологічну складову у своїй передвиборчій програмі. Проте, за словами експертів, серед них є проекти небезпечні для довкілля. Але є й кандидати із конкретним баченням захисту екології Закарпаття. Андріїв, будівництво сміттєспалювального заводу. Ну, зразу мінус. Ніякого сміттєспалювання не повинно бути, тому що ніякими фільтрами з нашим менталітетом ми не захистимо повітря. І будемо мати, скажімо, біля тих сміттєспалювальних заводів другий кривий ріг. Нам це не підходить. Борту потрібно вжити серйозних заходів по захисту від повеней, природних катастроф, вирубки карпатських лісів. Необхідно заборонити видобування важких металів
Ну, це Мужієво, зрозуміло. Ну, але інших тем не цікавить. Горвард Роберт Іванович, екологія сьогодні – це наше майбутнє завтра. Прекрасний слоган. Забезпечення реалізації програми будівництва мереж водопостачання, водовідведення, каналізаційно-очисних споруд та сучасних заводів сортування та переробки сміття з повним циклом переробки. Роберт Іванович – це людина, яка з самого початку створення нашої асоціації, навіть до її створення, ще коли ми тільки проводили перший форум, ніхто ще не знав за нас, хто ми такі будемо, що ми такі будемо, чому ми зібралися. Але у ЧОП у 16-му році Роберт Іванович приїхав, був єдиним депутатом з області, ми всіх запрошували, хто прийшов, послухав нас і побачив у нас то раціональне зерно, в яке ми зараз перетворилися без, скажімо так, без зайвої скромності. І на другому форумі ми попросили Роберта Івановича, коли вже створили асоціацію, щоб він нас підтримав конкретно. Він знайшов прекрасний спосіб, він організував міжурядову групу засідання в Міністерстві регіонального розвитку по Дунайській стратегії. Приклад яскравий, скажімо, втілення наших програм – це в цьому році почнеться будівництво першої очисної споруди в селі Сторожниця. Теж великих зусиль доклав Роберт Іванович, бо лобіювати кошти центрального бюджету у конкурсних програмах, хоча село подавалося кілька разів. Це було єдине село, яке ще 6 років тому назад мало проєктну очисну споруду. І ні разу воно не могло пройти той конкурс. Ми розраховуємо на початок будівництва цих очисних споруд за сприяння Державного фонду регіонального розвитку у 2020 році. У зв'язку зі значним збільшенням кількості осіб, які виїжджають до Угорщини та інших країн Європи з метою туризму та відпочинку, наразі спостерігається значне накопичення транспортних засобів перед пунктом пропуску Тиса. Чому виникають черги та що робити водіям – далі. Літо, пора відпусток та активного виїзду за кордон. У зв'язку з цим на пунктах пропуску спостерігаються черги. Найбільша черга наразі на КПП Тиса. Наразі фіксуємо накопичення транспортних засобів перед одним пунктом пропуску перед пунктом пропуску Тиса, що на кордоні з Угорщиною. Наразі на оформлення очікують близько 60 чи 70 автомобілів. Це пов'язано в першу чергу з тим, що маємо наразі туристичний сезон, і дуже багато людей виїжджають через Угорщину до країн Європи з метою відпочинку. Затримок під час оформлення автівок немає, проте очікування пов'язане не лише з роботою української прикордонної служби. Не маємо ніяких затримок з оформленням. Зазвичай оформлення одного автомобіля, де прямують 3 особи орієнтовно, займає хвилин або 2. Декілька хвилин займає на огляд, якщо немає підстав здійснювати поглиблений огляд. Проте робота пов'язана і очікування пов'язане не тільки з роботою наших служб, а також і суміжної сторони, де зазвичай більш ретельний огляд щодо осіб, які прямують на в'їзд до Угорщини, Словаччини. Я досить часто їжджу і зазвичай за угорською стороною затримки. Якщо легкові автомобілі стоять у невеликих чергах, то водії вантажних автомобілів та важковагового транспорту тут проводять навіть по кілька днів. Дуже погано працює, хлопці погано працюють, я так думаю. Тимоді вчора 10 часов ночі заїжджали і сьогодні у термінал було по 9 часов. І сказали, що найменше будемо ждати 11 часов. Ти не знаю. Я думаю, на мадярську страну, да, там плохо працює. Наразі ж прикордонники просять подорожніх врахувати ситуацію, яка склалася, та за можливості обрати інші пункти пропуску для перетину кордону.
Аби уникнути огляду автівки, водій запропонував закарпатському прикордоннику 300 гривень хабара. Інцидент трапився вчора ввечері на КПП «Вилок». Як зазначають у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби, 23-річний громадянин України, який прибув на пункт пропуску мікроавтобусом «Мерседес», аби уникнути огляду автівки, водій запропонував закарпатському прикордоннику 300 гривень хабара. Інцидент трапився вчора ввечері на КПП «Вилок». Як зазначають у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби, 23-річний громадянин України, який прибув на пункт пропуску мікроавтобусом «Мерседес», аби уникнути поглибленого огляду своєї автівки, запропонував військовослужбовцям 300 гривень хабара. Прикордонник від грошей відмовився та задокументував факт дачі хабара. Також військовослужбовці повідомили співробітників поліції про виявлення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі, прикордонники повідомили співробітникам поліції. Митники разом з прикордонниками зупинили контрабандиста на КПП «Тиса». Як розповідають в ДФС Закарпаття, під час поглибленого огляду автомобіля «Тойота» митники спільно з прикордонниками виявили 24,5 кілограми незадекларованого каміння бурштину в обробленому вигляді різних розмірів. 10 пакетів коштовної контрабанди закарпатець сховав у спеціальній ємності в газовому балоні автівки. Зазначені дії громадянина мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Наразі триває огляд транспортного засобу та встановлення точної кількості та вартості контрабандного каміння. На митному посту Солотвино на Закарпатській митниці ДФС сьогодні, 3 липня, митники запобігли незаконному вивезенню бурштину. Йдеться про 43 кілограми вартістю в 700 тисяч гривень. За повідомленням прес-служби ДФС в Закарпатській області, в зону пункту пропуску іноземець заїхав автомобілем БМВ реєстраційний знак Польщі. Для проходження митного контролю водій обрав самого руху зелений коридор, чим засвідчив, що переміщує предмети, які не підлягають обов'язковому письмовому декларуванню або обкладенню митними та іншими платежами чи зборами, і на переміщення яких через митний кордон України не встановлено заборон чи обмежень. Враховуючи систему ризиків, митники вивели транспортний засіб із загального потоку, направивши у бокс для проведення поглибленого огляду. В результаті огляду автомобіля митники виявили необроблене каміння бурштину різних розмірів, яке знаходилося в коробці передач та подвійному днищі авто, приховане від митного контролю. Наразі триває митний огляд та вилучення каміння з автомобіля. Було виведено з зеленого коридору вказаний транспортний засіб червоний коридор, направлено до боксу поглибленого огляду. І там, за результатом рутинної пошукової роботи, власних навичок співробітників митниці, було також виявлено каміння бурштину, яке вже знаходилося, однак, в двох місцях приховування, а саме в панелі приладів транспортного засобу та у паливному баку. Затримання відбулися в рамках проведення операції «Бастіон», яка проводиться на всій митній території України, яка запроваджена згідно наказу виконуючого обов'язки голови служби. Основною метою цієї операції є в першу чергу протидія митним правопорушенням, протидія контрабандній діяльності на кордонах, викриття сірих та чорних схем. У Мукачеві чоловік спробував проникнути до чужого авто, а потім ховався від патрульних на балконі своєї квартири. Вчора близько 5 години ранку патрульні отримали виклик про пошкодження авто на вулиці Кропивницького у Мукачеві. Заявник розповів, що невідома особа намагалась проникнути в автомобіль Nissan, однак, помітивши, що його побачили, поїхав на велосипеді у бік вулиці Росвигівської. Спільно з іншими екіпажами інспектори пропатрулювали прилеглу територію, опитали свідків та встановили ймовірно причетну до події особу, яку впізнав і сам заявник. Прибувши за місцем проживання правопорушника, патрульні зустріла його матір. Вона повідомила, що сина вдома немає, однак поліцейські помітили його на балконі квартири. У підсумку на місце події було викликано слідчих Мукачівського відділку поліції, повідомляють у патрульній поліції Закарпатської області. У центрі Сваляви на автівки впало дерево. Інцидент трапився вчора, 2 липня, близько опівдні. Як зазначає у мережі Facebook Яна Гулович, гілка сосни впала на автомобілі прямо в центрі міста Свалява. Чи було дерево аварійним, громаді невідомо. Очевидці зазначають, що автівки отримали пошкодження. Судове свавілля призводить до утиску громадян. Християнську громаду, що бажає згідно закону отримати паспорт старого взірця, примусово змушують користуватись ID-паспортами нового взірця. Про те, як саме протидіють цій нерівності, дізнавався мій колега. Я проти ID-карток, я за паперові паспорти, тому що я сама навчалася і жила, і живу, і тепер з паперовим паспортом, і нормально почуваюся, і не бачу ніякої потреби у якихось ID-картках. То все йде проти Бога. Ви зовсім скасовуєте прізвище
ім'я і по батькові людини. Зачим ви нас хочете так? Так ми людина там. Прізвище таке-то, ім'я таке-то, по батькові таке-то. А ви хочете зовсім нас зрівняти із скотиною? Ні. Ми не так не согласимося. Майже постійно за рішенням суду громадянам Тячева відмовляють у видачі паспорту старого взірця, ніяк не пояснюючи свого рішення. Обурені. Протиправні дії суду йдуть і проти закону, і проти їх віри. Але навіть засідання не дало бажаних результатів. 27-го, це прошлого тижня, в четвер ми були тут на другому поверсі. Ніхто не приїхав. Прийшов з паспортного стола Дмитро Дмитрович Сойма. Більше ніхто. Проігнорували. Людей було більше 100 чоловік. Чому так з нами поступають? Георгій обурений тим свавіллям, що відбувається в даній ситуації. Народ шукає відповідей, але влада не поспішає нічого пояснювати. З 21 червня вступила в дію в парламенті, як прийняли рішення, хто виграв суд, той получає паспорт, книжечку. За рішенням суда, але там команда своя. В рішенні суда там судді відказують. Не залишились осторонь і прихожани, що разом з Георгієм очікують пояснень, чому ж майже кожен раз відмова залишається єдиним рішенням суду. Мені, наприклад, не дуже то подобається, бо мені здається, що нема права вибору. От чи ти хочеш його брати, чи ти не хочеш його брати, так як воно в мене, наприклад, діти. Двоє дітей вже, вони ж повинні були взяти, тому що у нас ніякої можливості не відмовитися. Я проти ID-карту, тому що там йде присвоєння унікального номера УНЗР, і це противоречить нашому віруісповіданню. І ми, як маємо богодаровану свободу, ми маємо право відказатися. Конституція України нам каже, що ми можемо, маємо вільну. Вільний вибор. Ми не можемо примусово. І наші чиновники нам запрещають. З цим питанням звернулись і до Тячівського районного відділу ГУДМС. Та там одразу в інтерв'ю відмовили. Це не від нас залежить. Яке в суді рішення приймає, так і ми робимо. Не на камеру зауважили працівники. Чи зрушиться дане питання з мертвої точки, покаже лише час. Жителі Тячівського, Раківського та інших районів Закарпатської області, котрі з релігійних міркувань відмовляються від ID-карток та кодів платників податків і через це не можуть отримати паспорти, книжки, звернулись до народного депутата України Василя Петьовки. Нардеп направив депутатський запит до прем'єра Гройсмана. У запиті йдеться про необхідність внести відповідні зміни та доповнення до постанов Кабміну, щоб унеможливити відмову у видачі паспортів для громадян, котрі виявили бажання оформити та одержати паспорт громадянина України зразка 1994 року у формі книжечки. З Рахівського судді хабарника зняли електронний браслет. Таке рішення 20 червня ухвалив слідчий суддя Солом'янського районного суду міста Києва. Солом'янський райсуд міста Києва до 19 серпня продовжує зобов'язання для судді Рахівського районного суду Івану Тулику, якого в березні затримали з підозрою в одержанні 10 тисяч гривень хабара. Прокурор САП просила суд продовжити Тулику зобов'язання, зокрема носити електронний браслет, прибувати на кожен виклик, не відлучатися із міста Рахів без дозволу, повідомляти про зміну свого місця проживання, здати на зберігання закордонні паспорти та утримуватися від спілкування із свідками. Вивчивши клопотання, суддя Солом'янського районного суду міста Києва задовольнив частково прохання САП, залишив зобов'язання для судді хабарника, однак скасував обов'язок Тулика носити електронний браслет. Нагадаємо, суддю Івана Тулика було викрито на вимаганні 10 тисяч гривень за розгляд справи на користь заявника. Згодом САП повідомив підозру затриманому судді. Народні депутати пікетували Державне бюро розслідувань. Депутат Тетяна Чорновол вимагала у директора Державного бюро розслідувань Романа Труби гарантії, що у подальшому він не стане інструментом повернення коштів злочинцям. Більше інформації дивіться далі. Труба, Портноу, твій вирок. Нардепи пікетували Державне бюро розслідувань, назвали очільника відомства піарником одіозного юриста режиму Януковича. Раніше співробітники ДБР провели низку обшуків у волонтерів, посадових осіб Міністерства оборони та військових. Офіційна причина – розслідування кримінального провадження щодо закупівель майна для Збройних сил. Народні депутати побачили у цих діях політичне замовлення. Поговорити з очільником ДБР їм так і не вдалося. Раптом виконує дрібні вказівки Портнова. Портнова – юриста режиму Януковича. Тобто коло замкнулося. З чого почали створювати? З того, що не було розслідування по справах. Виявилося, що новий керівник просто абсолютно дрібні, дріб'язкові. Фактично зараз він працює піарником Портнова, підкидає йому теми, на яких Портнов піариться.
Ми можемо вважати, що це якась недоробка, може в них тут якісь кроти є, представники режиму Януковича, треба їх виявити. Ну, ми ці меседжі прості про те, що недопущення реваншу про кремлівських і проросійських сил – це завдання не тільки політиків, не тільки громадських активістів, але й правоохоронної системи. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути від випуску 3 липня. В середу 3 липня Юлія Тимошенко перебувала на Львівщині. В Жовкві лідер батьківщини відвідала історико-архітектурний заповідник і Жовківський замок. Політик зазначила, що держава має стимулювати розвиток малих міст, розширюючи їхні можливості для громадян та громад. Також Юлія Тимошенко провела нараду з місцевими гірниками. Згодом на прес-конференції у Львові голова партії заявила, що розбудова нових енергетичних комплексів, таких як Любельська шахта на Жовківщині, допоможе Україні здобути енергетичну незалежність, а відтак розв'язати тарифну проблему. Лідер батьківщини впевнена, сьогодні треба швидше запустити економіку та отримати від цього результат для України та людей. Цього можна добитися, поєднавши після парламентських виборів новизну з досвідом, професійністю, відповідальністю та зізнанням, що робити, аби країна ставала сильнішою, відроджувалась і люди це відчували. На Закарпатті найближчим часом варто очікувати збільшення кількості ОТГ. В області у 72 громадах тривають обговорення щодо створення ОТГ. Це при тому, що за 3,5 роки не було виконано норму щодо створення перспективного плану. Регіон через гальмування децентралізації втратив мільйони гривень. То які ОТГ планують об'єднатися та які можливості втратила область у наступному сюжеті. Децентралізація на Закарпатті активізувалася. Позитивний висновок про об'єднання отримала Городівська громада. Громада встигла провести сесію та навіть надіслати рішення до ЦВК. Більше того, визнано спроможною і скандальну Мукачівську ОТГ. В червні місяці ця постанова з'явилася. Зараз вони мають провести всі сесії, які б унормували ці всі. І по нашій інформації, найближчим часом буде, по-моєму, 4-та сесія. На черзі перемовини щодо створення громади проводять Рахівська міська громада, Чинадіївська селищна, Ущорнянська селищна. Наступного тижня відбудеться обговорення щодо створення Хуської міської ОТГ. Крім того, наприкінці червня закінчився 4-й етап створення ЦНАПів. В області подали 8 заявок, а загалом по Україні – 179. Має бути відібрано десь 150. Тобто є велика новина, що ці 8 можуть бути в повному складі. Попри теперішні успіхи, за словами Олега Лукші, область втратила мільйони гривень. Зокрема, потенційні ОТГ не отримали землі сільськогосподарського призначення, що знаходиться поза населеними пунктами. Як приклад, землі сільськогосподарського призначення на Боржавських полонинах. Вони мали відійти, відповідно, Пилипецькій сільській раді, Воловецькій селищній раді, селищним радам Свалявського району. І я вас запевняю, при такій ситуації, відповідно, проект, такий скандальний проект вітроелектростанції був би просто неможливий. Щоб об'єднатися, ОТГ мають щонайбільше 3 місяці. На кінець жовтня призначено вибори до об'єднаних громад. В іншому випадку громади не будуть включені в бюджетний проект на наступний рік. У четвер, 27 червня 2019 року, на площі перед Палацом культури у Синевирі відбулися загальні збори мешканців села Синевир та села Заверхня Кичера. Під час зустрічі було заслухано та обговорено пропозицію депутатів Синевирської сільської ради щодо добровільного об'єднання територіальних громад сіл Синевир, Заверхня Кичера Синевирської сільської ради, сіл Синевирська Поляна, Береги, Загорб, Свобода Синевирсько-Полянської сільської ради у Синевирську об'єднану територіальну громаду із адміністративним центром у селі Синевир. Про переваги добровільного об'єднання територіальних громад розповів керівник Закарпатського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад Михайло Лаба. Виступаючи перед громадськістю, він наголосив, що село треба чути. Звертаючись до присутніх на зборах мешканців Синевира та Заверхньої Кичери, представник Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад запевнив, що об'єднання, звісно, що буде, однак у якому форматі, з яким сусідом, залежатиме від них самих. Допоки є шанс добровільно об'єднатися, він порадив правильно донести інформацію про суть цієї реформи до суміжних громад і зробити так, аби вийти із найменшими втратами. На завершення свого виступу гість висловив підтримку ініціативі депутатів щодо об'єднання громад. За підсумками голосування, абсолютна більшість голосів мешканців Синевира і Заверхньої Кичери, присутніх на зборах, була віддана за об'єднання. Відтак, на черговому засіданні Синевирської сільської ради депутати, враховуючи результати громадського обговорення, вирішать, чи надавати згоду на об'єднання громад у такому форматі та чи звертатися із пропозицією про об'єднання до Синевирсько-Полянської сільської ради.
Переломи ніг, струс мозку або навіть інсульт – не привід не підніматися сходами на 4-5 поверх. Такий висновок можна зробити, дізнавшись про умови перебування у Мукачівській ЦРЛ, де вже близько 3 тижнів не працює жоден ліфт. Пацієнти медзакладу обурюються, мовляв, це просто знущання над хворими. Додаткова зарядка кожного дня йде на користь, якщо вона добровільна. А от коли людина з переламами, забоями, інсультом та навіть інвалідністю змушена пішки підніматися та спускатися сходами, спортом це важко назвати. Скоріше, відкритим знущанням над людиною. З такою ситуацією майже місяць змушені миритися пацієнти Мукачівської ЦРЛ. 15 хвилин назад привезла швидка допомога людину і... Я думаю, що перше, що спитали, чи робить ліфт. Тут є 2 ліфти, як ви знаєте, да, вантажний і пасажирський. Ні один, ні другий не працює. Ліфти припинили діяти ще в середині червня. З того часу пацієнти медзакладу змушені щодня долати кілька десятків сходів, піднімаючись до своїх палат або на чергові процедури лікаря. Мукачівці обурюються. У лікарні перебуває багато людей з інвалідністю, а родичі просто не в змозі самотужки кілька разів на день спускати та піднімати візки. Краще, ніж знімати відео на телефон і викладувати в соцмережах, маю на увазі Facebook, і чекати якихось лайків. Хочу звернутися до нашої влади, до меценатів міста Мукачева, до спонсорів, які влаштовують якісь організаційні питання, маю на увазі фестиваль вина, аварське пиво, гроші знаходяться. Хотів би, щоб людям допомогли, тому що на візках 3 медсестри, 4 виносять хворого на 5-й поверх, 4-й. Я думаю, що це знущання над власним народом. Зі слів працівників лікарні стало відомо, ліфт відключили через аварійність. Ремонт неможливо провести без необхідних запчастин, а їх, у свою чергу, вже давно знято з виробництва. Кажуть, що їх шукають і сподіваються на якнайшвидше вирішення проблеми. На Міжгірщині дівчина померла після візиту до стоматолога. Поліція відкрила кримінальне провадження. Кримінальне провадження у справі смерті 20-річної жительки села Репинне Міжгірського району, котра померла після візиту до стоматолога, відкрили поліцейські. Про це розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Лідія Подолей. Дівчина померла в обласній клінічній лікарні, не виходячи із коми 1 липня. У закладі кажуть, через сильну алергічну реакцію на знеболювальне. Після введення препарату у неї почався анафілактичний шок. У справі триває слідство. На час розслідування лікаря від виконання обов'язків, розповів завідувач сектору охорони здоров'я Міжгірської райдержадміністрації Анатолій Пшеничний. 2 липня о 13:30 у поліцію зателефонував мукачевець, який розповів, що виявив свою співмешканку без ознак життя. Труп чоловік знайшов у квартирі по вулиці Окружній. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. За попередньою інформацією, під час огляду були виявлені ознаки насильницької смерті. Речниця Мукачівського міськвідділку поліції Євгенія Красининець розповіла про те, що на тілі жінки 1976 року народження виявили синці. Наразі труп направили на прозектуру Мукачівської ЦРЛ. Сьогодні проводитимуть розтин, після якого буде встановлено причину смерті 43-річної мукачівки. Попередня правова кваліфікація – частина 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Закарпатець, тікаючи від патрульних, потрапив у ДТП. Інцидент трапився 29 червня близько 20 години вечора на трасі Київ-Чоп у селі Барвінок на Ужгородщині. Як зазначають в патрульній поліції Закарпаття, інспектори з приладом TrueCam зафіксували перевищення швидкості автомобіля Volkswagen. Однак зупинитися порушник не захотів та спробував втекти у напрямку села Холмець. Під час погоні водій не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. Внаслідок ДТП удару водій із травмами госпіталізований до лікарні. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини авто пригоди. Також патрульні оприлюднили оперативне відео погоні. 4 липня 2019 року минає 2-річниця з дня загибелі учасника АТО Володимира Бричака. Поминальна служба за полеглим воїном відбудеться о 9 ранку у греко-католицькій церкві по вулиці Шевченка. У 10 відбудеться урочистий мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки Володимиру Бричаку. Про це повідомляє консультант із питань соціального захисту учасників ООС при Берегівській міській раді Ярослава Федур. У рамках заходу передбачено освячення пам'ятного знаку на будівлі загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 5 та покладання вінків. Організатори запрошують всіх охочих долучитися до заходу. Життя героя близько опівночі 4 липня 2017 року під Горлівкою обірвала куля ворожого снайпера. Військовослужбовець був 1977 року народження. Закарпатець, житель Хуста Андрій Ткачук, став переможцем чемпіонату України з 48-годинного бігу і встановив новий абсолютний рекорд України, пробігши за час 370,7 кілометра. «Усе вийшло краще, ніж я очікував», – прокоментував свій фантастичний результат Ткачук. Чемпіонат України із 48-годинного бігу проходив 28-30 червня у Вінниці.
Таким повідомленням завершує випуск новин. Вже завтра мої колеги розкажуть про таке. Влітку на відпочинок – правила поведінки. Безпечне купання – жодного санкціонованого пляжу. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на нашій сторінці у Facebook. Я ж з вами прощаюся, бажаю гарного настрою і до зустрічі на цьому ж телеканалі.